Дівчата не хочуть мати щічки, як у хом'ячка, тому пластичні хірурги ніколи не залишаться без роботи. Останні кілька років у б'юті-тренді худорляві обличчя з чіткими вилицями. Чи дійсно Маша Єфросініна стала жертвою моди та видалила грудки більше? Скажіть мені, коли ж я успіла зробити цю странну, страшну операцію, щоб пропустили? Чому Надю Дорофєєву загнали по вуха у комплекси власні щоки? Коли мені кажуть, ти там красива, мені становиться чуть-чуть неловко. І хто з голівудських зірок започаткував моду на гламурні скелети? Тоді вона виглядала жінка, а тепер, ну, можна переплутати десь там, темряві. Писк моди, обличчя галочкою або форми англійської літери V. Ефект гострих вилиць раніше досягався видаленням кутових зубів, а зараз лікарі знайшли менш болісний метод. Є така досить популярна останнім часом операція – грудки більше. Фактично, я не люблю її проводити, тому що я рахую, що з тих 100 дівчат, які приходять, тільки відсоткам 10 необхідна ця операція. Це дуже коротка операція, 15-20 хвилин, під місцевим знеболенням, легко переноситься. У дитинстві жирові скупчення під щоками допомагали малюкам смоктати мамине молоко. Проте у дорослому віці стали жирним баластом, який можна спокійно видалити. Нові щічки коштують у середньому $500. Підписники Маші Єфросініної стверджують, що обличчя телеведучої схудло саме завдяки втручанню лікарів. Думки хейтерів розійшлися. Одні вважають, що Маша заради краси пожертвувала власними зубами. Такі впадіни на щіках у неї образувались, тому що вона удалила 4 зуба. Інші впевнені, що нові вилиці Єфросініної – справа рук пластичного хірурга. Девочки, хватит уже ходить вокруг да около. Она просто удалила камки біша. Сама ж Маша тільки сміється худими щічками та стверджує, що ідеальну форму обличчя підтримує лише завдяки косметологу. А щоб хейтери залишили її у спокої, вона навіть зняла для них кумедне відео. Хто правильно на этот вопрос ответит, назовет день и, возможно, покажет мне страшный промежуток в инсте, когда я пропала и появилась без этих комков, я дам потрогать Сашкины комки, Биша. Надя Дорофєєва – співачка, спортсменка і просто красунечка. Але успішна дівчина має свого щокатого таргана у голові. Вона комплексує через форму обличчя. Щоки. Вони у мене огромні. Ви ж бачите, що вони виходять за рамки екрану? Через цей роздутий недолік дівчина навіть на відпочинку знущається із подруги, змушуючи фотографувати її годинами у різних ракурсах заради вдалого кадру. Мені Надя красива от на всіх 100 фотографіях із 100. Вона ж, в свою чергу, бачить все время якісь моменти, і от із 100 вона може обрати 3 і скаже, да, от це класно. Коли мені кажуть, ти там красива, мені становиться чуть-чуть неловко. Але ніякого стає лише самій Наді, тому що зірка зробила з комара верблюда. Навіть пластичний хірург не вбачає у її щоках великої проблеми. Я думаю, що вона і так приваблива, є очі, ніс непоганий. Так само. І я б не робив. Я б відмовив її. Великі щоки переслідували Надю ще з дитинства. Але щоб позбутися свого багаторічного комплексу, не обов'язково лягати під ніж хірурга. Дівчині достатньо піти на сеанс до психолога. Тут річ іде не в зовнішності, а річ іде в сприйнятті себе як особистість. Наскільки я себе сприймаю, наскільки я себе люблю і наскільки в мене є адекватна самооцінка. Отже, що вищою буде ваша самооцінка, то меншими здаватимуться власні щоки. Нещодавно 35-річна співачка Алсу виставила у соцмережі старі фотографії, викликавши шквал емоцій від своїх підписників. Вони звинуватили співачку у всіх косметологічних гріхах. На виселі азіатські повіки відрізала, ніс переправила, в губах і вилицях філери, в міжбрів'ї і чолі ботокс, на губах і бровах татуаж, і навіть грудки біша видалені. Сувора дієта чи ніж хірурга? Що загострило вилиці співачки? Алсу мовчить, як води в рот набрала. Але у цьому випадку зовнішність жінки швидше за все змінив вік. Люди забувають, що з часом фактично міняється і об'єм обличчя. До речі, операція з видалення грудок більше
Небезпечна тим, що лікарі не можуть спрогнозувати, який вигляд матиме людина через 5 або 10 років. З віком відсутність жирових грудочок може спричинити появу глибоко запалих щік або виникнення так званого «старечого рота», як, наприклад, в акторки Сари Джесіки Паркер. Лікарі припускають, що такий неприємний бонус виник у жінки після операції з видалення грудочок більше. Кажуть, що піонеркою у Голлівуді з видалення жирових мішків на щоках була акторка Дженніфер Еністон. Вона страшенно комплексувала через свої апетитні щічки і вирішила їх позбутися. Якщо у людини комплекс великих щік, вона вважає, що вона неприємна, що всі постійно звертають увагу, які в тебе щоки, і що вона виглядає дуже товстою, мабуть, чи ще якось. І людина, котра хоче зробити такі щоки, вона ще намагається інколи виглядати більш молодшою, більш сучасною. Але чи вартувала та гра свічок? Пластичний хірург вже порівняв фото Еністон до та після процедури і має свій жорсткий вердикт. Яка класна така вона була до операції, ну така просто суперсимпатична. Тепер якась така вже доросла, така кубіта, така вже серйозна, має такий вигляд більш такий, як чоловіка, в принципі. Останнім часом, наприклад, можна переплутати, чи це якийсь транссексуал, який там хлопець зробив собі пластичну операцію, чи підколює якісь там гормони. Тоді вона виглядала жінка, а тепер, ну, можна переплутати десь там, темряві. Якщо колишня Бреда Піта схожа на трансвестита, то інша екс-дружина відомого актора на злісну чаклунку. Роль відьми Малефісенти підштовхнула Анджеліну Джолі прибрати свої видатні щоки. Б'юті-тренд, вилиці, як у Енджі, підхопили і шанувальниці актриси. Зірки, вони можуть бути величезним прикладом для багатьох дітей і підлітків, які мають саме такі певні якісь зовнішні особливості. Фани прагнуть бути схожими на своїх зірок. Тому публічні люди повинні бути обережними. Краще 7 разів відміряти, перш ніж один раз відрізати зайвий жирок. Хоч операція з видалення грудок більша досить проста та безболісна, але не завжди варто на неї витрачати свій час та гроші. Адже якщо ви будете життєрадісною та впевненою у собі людиною, оточуючі цінуватимуть ваше добре серце, не звертаючи уваги на розмір щік.